Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 5 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 90 однієї 1690 осіб ліквідовано, танків 2924, бойових броньованих машин 5900, артилерійських систем 1914, РСЗВ 395, засобів ППО 211. Літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264, автомобільної техніки та автоцистерн 4497, кораблів Катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1582 одиниці, крилатих ракет 531 одиниця, спеціальної техніки, 163. Дані уточнюються.